МЗС України засудило теракт на території посольства США у Києві, повідомила речниця відомства Мар'яна Беца. Опівночі там стався вибух. Подробиці інциденту знає Олександр Васильченко, він вже готовий з нами поспілкуватись. Сашо, вітаю. Чи є вже якісь версії, хто влаштував вибух, з якою метою? Вітаю, Олю. Інцидент трапився на початку першої. Одразу охорона американського посольства повідомила у поліцію, що у внутрішньому дворі стався вибух. Одразу сюди направили вибухотехніків, кінологів та криміналістів. Частину території посольства було огорожено, посилили охорону нацгвардійцями і патрульними. Про вибух кажуть і мешканці прилеглих будинків. Вони викликали Держслужбу надзвичайних ситуацій. У ДСНС підтвердили, про випадок знають, проте до операції не долучені. Тим часом у нас поліції повідомили, експерти працюють на місці вибуху, їм вдалося зібрати доказову базу. Далі будуть проводити необхідні експертизи, але підкреслюють, це випадок – компетенція СБУ. Збирається вся необхідна доказова база, зокрема, для того, аби встановити, який саме вибуховий пристрій був застосований. Кримінальне провадження вже розпочато за статтею 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, за скоєння якого передбачено до 10 років позбавлення волі. Зараз ситуація біля американського посольства спокійна, огорожа ще залишається, також залишається і посилений режим охорони. Проте рух пішоходів та авто біля посольства не обмежений. Перед центральним входом зібрались кілька десятків людей, вони кажуть, прийшли сюди у приватних справах. У самому посольстві цей випадок поки не коментують, але повідомили, представництво буде працювати у штатному режимі. Ми залишаємось і будемо продовжувати слідкувати за подіями і повідомляти про нові подробиці. Олю. Дякую тобі, Олександр Васильченко, про нічний вибух на території посольства США.